Тільки звільнили Київщину від останнього російського окупанта, вони взялися проводити до ладу те, що ті нелюди накоїли на нашій землі. Активісти столичної організації «Район номер 1» до війни дбали про будівлі старого Києва. Після побаченого в Бучі, Ірпені, Бородянці вирішили, що хочуть і можуть допомогти відновити скалічені Росією міста. Майже за 2 місяці 12 об'єктів розчистили завали у дитячих садочках, школах, житловому комплексі. Тепер думають, як чим скоріш їх відбудувати. Ми буквально за перший день зібрали вже 25 волонтерів, які з нами поїхали в Гостомель. Ми взяли прибирання кварталу і повністю від, по суті, будівельного сміття, від погорілих якихось стовбів і тому подібного прибирали вулиці. Андрій у мирний час організовував у столиці масові заходи. Професійні навички гуртувати людей довелося застосувати і нині. Кинув клич, охочих допомогти руками виявилося так багато, що після першого прибирання одразу взялися за інший об'єкт – дитсадок у Гостомелі. Розібрали завали, винесли сотні кілограмів сміття, ще й заклеїли вікна, полагодили дах. Так само привели до ладу аграрний ліцей у Бородянці, 3 школи, ще 1 садочок, відділення Укрпошти. Андрій каже, на місцях комунальники не надто поспішають прибирати завали, усі чекають компенсацій, але нічого робити теж не можна, будівлі руйнуватимуться під дощами. Якось цей ЖК тут повністю вигорів верхній поверх. Сміття було мішків зо 300. Це такий об'єм роботи, який складно виконувати там якоюсь технікою. Це реально тут потрібно було, що це робити руками. Ще й частину ж техніки ми зберігали людям. Якщо, наприклад, погорівший кондиціонер, чи погорівша мікрохвильовка, чи там холодильник, ми намагались це все знести до якогось одного приміщення, щоб люди потім могли подаватись на компенсацію. За відновлення даху мешканцям нарахували 5 мільйонів гривень. Поки їх шукатимуть, дощі затоплять і квартири, що вціліли. Волонтери придумали тимчасове накриття. Все зробили безкоштовно. Це ж новий будинок. Тут більшість людей досі ще кредити за ці квартири мають. Ми самі придумали варіант. По суті, з дерева, з покришок зробили, типу, як басейн, накриття. Сьогодні хлопці допомагають відновити будинок Світлани з Ірпеня. Вона з родиною залишалася у місті у найзапекліші бої. Росія вбила її брата. Дуже свіже рани. Я не знаю. Мама так взагалі ридає кожен день. Ми з цим лягаємо, ми з цим стаємо. А будинок повністю зруйнувала. Все вигоріло до трісочки, все. Нічого не залишилося із того життя, що було. Всі дитячі фотографії, всі батьки фотографії, всі. Все цінне, все рідне, все особисте. Все знищене. Спочатку волонтери винесли сміття, нині взялися робити дах. Робота Богдана – музика, та зараз він вправно майструє перекриття. Каже, хоч не воює, ось так допомагає людям і країні. Дякую, здивовані, тому що приходить дуже багато, я не знаю, як це сказати правильно, чи без матюків, бюрократів, які хочуть робити все по правилам, це займає дуже довго. Дуже багато часу. Ми робимо безкоштовно, робимо зразу. Нині Андрій з командою думають, як відбудувати об'єкти, які прибрали. Архітектори та інженери розробили проєкти. Робочих рук достатньо, понад 700 волонтерів. Бракує фінансування на будматеріали. Наталя Кулик, Ігор Шатайло, Факт, ICTV. Єдині новини.